Новини на ЮА Буковина. Мене звати Лілія Вакарюк. І сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Буковинці попрощалися із загиблим у зоні проведення операції об'єднаних сил Віталієм Василевським. 13 приміщень Чернівецької міської ради, 5 днів без тепла. Тисячний автомобіль сьогодні розмитнила Чернівецька митниця. Про ці та інші теми далі докладніше. У Чернівцях попрощалися із військовослужбовцем Віталієм Василевським. 51-річний солдат помер 6 грудня у зоні проведення операції об'єднаних сил на Луганщині, в населеному пункті Боровеньки. На центральній площі Чернівців волонтери, священики та небайдужі чернівчани. Попрощатися прийшли і бойові товариші, які привезли тіло військового. Кажуть, 6 грудня зранку Віталій заступив на бойове чергування. Віталій знаходився на чергуванні і зранку ми ще з ним спілкувалися. Свято було, День Збройних Сил, і людей все після шокування погано стало. Його без свідомості знайшли двоє сержантів, викликали медиків. Поки чекали швидку, робили непрямий масаж серця та штучне дихання. Проте військовий не подавав ознак життя. Ще ми везли, то ще в лікарню і по дорозі, так скажемо, помер. Залишилась в нього донька, яку він дуже любив, мати. Медики встановили, причиною смерті стала ішемічна хвороба серця. Віталій Василевський пішов в армію у вересні цього року. У жовтні ж заключив контракт на службу у 44-й окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. Він виконував обов'язки члена обслуги гармати. Одним із тих, хто прийшов добровільно, причому на збори резервістів, був Віталій Василевський. Хороший солдат зараз у наш час. Хороший фахівець і людина, яка не, знаєте, не там, що її заставили, десь виловили, а людина мотивована, дійсно, яка розуміє, чого вона йде і чого вона хоче. Поховали солдата на центральному кладовищі Чернівців. Ксенія Вербовська, Роман Пилатик, телеканал ЮА Буковина. Вчора у київському метрополітені померла 9-річна буковинка. До столиці вона приїхала з батьком і бабусею на релігійну зустріч. Дитина хворіла на ДЦП, була лежачою та пересувалася у візку. Про це нам розповіла виконувачка обов'язки голови села Рипужинці Застанівського району Галина Ревуцька. Там родич був сьогодні, що вони поїхали, він каже, я сам не знаю. Вони були в Києві, просто каже, що бабуся везла її в колясці, і вона ж побачила, що дитина непритомна. От її мама захворіла на грип, і вона померла при пологах. І ця дівчинка родилася з тяжкою формою ДЦП. І вона виховувалася біля бабусі і біля батька. Вона така дівчинка була, хоч вона хвора, але вона постійно посміхалася. Працівники Чернівецького лісгоспу виступили проти призначення нового керівника. На зборах колективу 150 людей вимагали, аби колишнього директора Олександра Тимофієва, з яким закінчився контракт, поновили на посаді. 29 листопада у директора підприємства Олександра Тимофєєва закінчився трудовий договір. В Державному агентстві лісових ресурсів контракт не продовжили. Замість нього на посаду виконуючого обов'язки директора призначили Михайла Кільчицького. Працівники лісництва кажуть, з таким призначенням не згідні. Зібралися і одноголосно всі проголосували. Ми звернулися і до президента, і в агентство, до голови нашого агентства, і до цей, щоб продовжили контракт нашому директорові. Колишній директор Олександр Тимофєєв зараз перебуває на лікарняному. Він каже, за час роботи з ним двічі продовжували договір. Утім, цього разу співпрацю вирішили припинити. 15 років дали мені догану за те, що котельню не построїть. Це взагалі абсурд. Ми до центрального отоплення тут підключені. Зачем нам котельня на дровах? І здесь і екологи нам не разрешають. Везде детська больниця, жилые дома, фасовская больница. Чтобы котельную на дровах построить, надо трубу построить, как на кирпичном заводе, чтобы была выше фасовской больницы. Ну, это абсурд. Новопризначеного директора Михайла Кільчицького на робочому місці немає. Він каже, колектив просто не пускає його в кабінет. Колектив поки не допускає мене до місця роботи. Я думаю, що все-таки потрібно знаходити порозуміння, тому що не призначено тимчасово виконуючого до призначення постійного директора згідно чинного законодавства. Після зборів працівники лісництва підготували звернення до обласного управління з вимогою повернути Олександра Тимофєєва на посаду директора. Я готовий зробити ці кроки і направитись також, підписатися під зверненням і направити на розгляд Державного агентства лісових ресурсів.
але в компетенції це, на жаль, не більше, не менше. Сьогодні начальник обласного управління не звільняє і не призначає. Звернення мають розглянути в Державному агентстві лісових ресурсів. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, телеканал ЮА Буковина. 13 приміщень Чернівецької міської ради 5 днів без тепла. Люди, аби не замерзнути, вмикають електрообігрівачі. У Чернівці-Газі кажуть, відімкнули газопостачання, бо Укртрансгаз не надав їм ліміт, який мають спожити бюджетні установи у грудні. У ратуші ж кажуть, чекають, поки газовики порозуміються між собою. У Чернівецькому центрі надання адміністративних послуг в кожному залі по електрообігрівачу. Працівники кажуть, зранку температура в приміщенні не більше 13 градусів тепла. Будівлю з минулого тижня не опалюють. За день максимальна температура може підніматися 15 градусів. Ну, приносимо з собою теплий одяг, руки холодні, пальці сині. Що реально холодно нам і якби людям, які до нас приходять, особливо приходять з дітками. Окрім ЦНАПу, зараз без тепла ще 12 будівель, які знаходяться на балансі Чернівецької міської ради. У Чернівці-Газі кажуть, підприємство «Укртрансгаз» не надіслало їм інформацію про ліміт газу, який міська рада має спожити в грудні. Тому опалення відімкнули. Ми тримаємо на контролі і спілкуємося як з споживачами, так і з Укртрансгазом, але на сьогоднішній день, в принципі, не на сьогоднішній, на тому тижні Укртрансгаз перестав відповідати на дзвінки. Взагалі не реагує на наші зауваження, повідомлення і запити. Як тільки буде погоджена номінація Укртрансгазу, одночасно ми розпочнемо відновлення газопостачання по всіх об'єктах. За словами Василя Продана, міська рада не впливає на газовиків і чекає, поки компанії порозуміються між собою. Це питання не залежить від нас, а залежить від того, наскільки між собою комунікують газові компанії. Якщо між ними не проходять якісь документи, на які ми жодним чином не можемо впливати, відповідно, виходять такі ситуації, як сьогодні. Але вже остаточно нас запевнили, що сьогодні вони подадуть всі номінації, і Чернівцігаз побачить ці об'єми газу, які треба нам подавати. В «Укртрансгазі» коментувати ситуацію погодились лише через офіційний запит, який ми подали компанії сьогодні. Вікторія Танасійчук, Сергій Третяк, телеканал ЮА Буковина. Станом на цю годину у прес-службі «Чернівцігазу» повідомили, що номінації від «Укртрансгазу» до них ще не надходили. Кількість хворих на кір на Буковині за останній тиждень зросла на понад 40%. За цей період медики зафіксували 258 випадків. У відділенні крапельної інфекції Чернівецької обласної дитячої лікарні минулого тижня не вистачало місць. Епідеміологи з вересня минулого року вперше зареєстрували таку велику кількість хворих на кір за тиждень по області. Рівень захворюваності зріс на 40%. В області зареєстровано велика кількість ускладнень внаслідок кору. Понад 120 осіб мають ускладнення внаслідок хвороби на кір. В обласну лікарню потрапляють діти, у яких захворювання на кір проходить з ускладненнями. Зараз тут лікуються 25 пацієнтів з усієї області. Це енцефаліт, в основному це зараз ми бачимо левого частку дітей, які мають ускладнення пневмонії, обструктивні бронхіти, отити, фаринготонзиліти. Минулого тижня відділення крапельної інфекції було переповнено. Тут лікувалися 40 дітей. Відділення крапельних інфекцій у нас розраховано на 35 ліжок, на 35 дітей. Важко справлятися з такою кількістю дітей, тому що це діти, які потребують уваги лікаря, уваги медсестри, уваги відповідно догляду санітарки. Молодші медсестри. Вчора в області дійшло 12 тисяч доз вакцин проти кору. Їх розподілять між районами для планового щеплення дітей. Ця поставка була доречна. У нас наші запаси вже закінчувалися, і ми навіть до цього попросили наших колег з Волинської області щодо передачі нам ще 7 тисяч вакцин проти кору, і вони надійдуть в нашу область в цю п'ятницю. Марина Буличева, Роман Пилатик, ЮА Буковина. Тисячний автомобіль з євро-номерами сьогодні розмитнила Чернівецька митниця. Цією автівкою став Nissan Qashqai 2011 року випуску. Його митна вартість – понад 194 тисячі гривень. До держбюджету власник цього авто сплатив майже 88 тисяч гривень. Загалом з 26 листопада по сьогодні до держбюджету перерахували понад 65 мільйонів гривень. Найбільшу кількість автомобілів оформила Чернівецька митниця – 438 та Волинська – 260. На Чернівецькій митниці сьогодні черги невеликі, проте водії кажуть, аби розмитнити автомобіль, потрібно провести тут увесь день.
Приїхав о 9 годині, так. Зупинився, піднявся наверх на митницю, написав заяви у відділ. Після цього загнав автомобіль на митницю, підійшов наверх, видали мені талончик, і я готовий йти до брокера розмитнювати автомобіль. Людей зібралося, ну, небагато, але на сьогодні від 9 години бачу декілька автомобілів, які розмитнювалися. На цю мить це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:40 на UA Буковина. Дочекайтесь.